Спільне американо-узбецьке підприємство GM Узбекистан починає випуск нових машин. Chevrolet Spark. Завод заводу в місті Асака може збирати до 50 тисяч машин щороку. Частина з них піде на експорт. Це вже сьомий автомобіль, що зійде з конвеєрів в результаті співпраці США і Узбекистану. Контракт про запуск Chevrolet Spark підписали ще 2008 року, а 2009 тисячі проект отримав усі необхідні дозволи. Підприємство робить ставку на доступні машини, що користуються попитом в Узбекистані та сусідніх країнах.